Доброго дня, друзі. З вами Олександр Мороз. Щойно був присутній на сесії районної ради Лубенського об'єднаного району. Що можу вам сказати? Орган дійсно імпотентний. Зараз все крутиться навколо тих залишкових коштів тих районів, які влилися в об'єднаний район. Звісно, що керівництво цієї районної ради бажає заполучити собі там нормальну зарплату і утримувати себе, готують звернення до Кабінету міністрів, прем'єр-міністра і до Верховної Ради, щоб їм наділили можливість себе, як кажуть, окупати. Але насправді, ну, навіть депутати розуміють, що імпотентний орган взагалі ніяких рішень не приймає. І все закінчиться тим, що вони на цій сесії доділять остатки коштів, майна, і вся діяльність цієї ради закінчиться. Тому не знаю, чи є зміст взагалі фінансувати такі органи. І, на мою особисту думку, треба виконати вимоги закону 1009. Передати все майно і залишкові кошти до громад, ті, які їх заробили, а не влаштовувати собі таку невелику корупційну кормушку для того, щоб забезпечити себе зарплатою. Дякую, друзі, на зв'язочку. Будемо слідкувати, як же ж все-таки вони доділять ці гроші і майно.